Доброго вечора, шановні глядачі. У нас доволі сильна спека зараз, сильний перепад температури. В день до 40, іноді більше. А ночі 16-18, от і виноград трохи, от один куст погано його пережив. Ці зміни, почались хвороби, ослаб імунітет. І плюс це один із перших квітків, він вже доволі старий, якби. Він своє, він ще має родити, але вже отаке от. На даний момент його реанімувати повністю, ну, вже фактично неможливо. Він своє вже завізі ще молоденький, от так він ще дійсно ще піде. Де такі вже основні вудення, то... Ні, звісно, його можна реанімуватися, трошки помучитися треба. Брати сухий лист, оставити тільки молодий, зробити кучу зелених операцій, тоді він трошки стабілізується. А ось друга ділянка огірка. Він і більш молодіший, і тут я залишив більше трави для того, щоб, якби можна було і так передбачити, що буде аномальна жара і щось з цього буде. І огірок добрий, ось лист також є трохи, бачите, якраз де більш відкриті ділянки, а де більше в бур'яні, от бачите, відкриті листи, вони вже трохи також підпалені, їх, звісно, можна ще бризнути чуть. А оці ще в травички, вони, ну, більш ніж в чудовому стані. Тобто бур'ян, він наче і не культурно, наче шкодить, але він дуже сильно допомагає в період цих аномальних спек. Іде трохи більше бур'яну, трохи живіший огірок. Так, він вибирає сили в огірка, вибирає, але він і допомагає. Тому вбирати бур'ян – це не завжди правильний варіант. І ось все, діляночка, тут туман поливається, також бур'ян залишений. Ось от, наприклад, відкритий куст, він просто горить. Ці, що бур'яном прикриті, ці більш-менш, ну, більш-менш нормальні. Тут ось, зараз це вже поверх закрило, ось тут також видно, щерець був, прикривала солонець, мокрець, тут горіх трохи прикриває. Так що, якось так. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. До нових зустрічей!